На одному з полігонів області відбувається навчання бійців бригади Нацполіції «Лють». Вони відпрацьовують тактику ведення бою. Доброволець із псевдо-6 розповідає, йдучи до гвардії наступу, військового досвіду не мав. Тут дуже добре навчають, інструктори викладаються на повну. І все, що від нас залежить, все ми і робимо. Все робимо на відмінно. І стараємось. Багато моїх родичів, друзів на передовій. І тим самим і ми хочемо чимось їм допомогти, бо така ситуація в країні не має бути вільних від цього, незалежних. І всі ми готові визволяти наші окуповані міста. Боєць із псевдо-Тамада каже, до того, як піти у гвардію наступу, фарбував автомобілі для військових на передову. Може, в перші дні було складно, а так режим і все добре. На початку війни, 28 числа, я пройшов тест ВЛК на воєнкоматі. Тобто я був готовий вже в перші дні. Але так як я не служив, нас не брали в першу чергу. Ми чекали свого часу, нам дали можливість. Зараз ми тут. Інструктор навчань каже, заняття на полігоні – це перший етап тренувань. Під час нього бійці вчили тактиці і медицині. Завершено перший етап проходження слухачами навчального процесу. В подальшому вони будуть направлені для більшого злагодження на інші об'єкти і будуть в подальшому також проходити ще додатково. Навчальний процес буде продовжуватися. Засвоюють матеріал досить добре, викладаються наповну, хочуть максимально знати, вміти і могти виконувати свої бойові завдання, які перед ними в подальшому постануть. Інструктор розповів, навчання 8 бригад гвардії наступу триватиме від 2 до 4 місяців. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопільщина.